До свидания. Да. А? Что ты там, блядь? Так, камера сюда. Эх, блядь, луга. Ломаю пиздец, блядь. Вот, все, помощь. Я не перекусила конфету. Я, напевно, печінка це збільшила, а? Але від забору, бач, не може відійти, бо зараз впаде сразу. У нього срака, блядь, на магніті, нахуй. І прикинь, ну вот. Забивай плотину, блядь, мені. Бля, дивись, зараз впаде, йопи. Чого ж дід, скажи, не прикрутим, прикрутим, бачиш? Знай, так засохнуть. Диви, диви, диви! Уйош! О, блядь, нюк! О, чертувався, да, єбісна. О, не, європейська. Сука, мені мацни мене в голові! Ой-ой-ой-ой-ой! Вот! Вот, хай бутылка выпала, ёпта, я тут не поиняв, да? На старт! Оп-оп-оп-оп-оп! Пішов, пішов! Ha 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 ha!